Восени Рахівщиною пронісся нищівний буревій, в результаті чого постраждало чимало адміністративних будівель та багатоповерхівок. А також був знесений підвісний міст, яким активно користувалися містяни. А тому питання його відновлення стояло на порядку денному. Всередині вересня минулого року жителі Рахівщини пережили справжній шок. Буревій нищівної сили зносив покрівлі дахів, виривав дерева з корінням, одним словом, нищив все на своєму шляху. Постраждав тоді від стихії і дерев'яний міст в Рахові. Експлуатувати міст було неможливо, він знаходився в аварійному стані, це загроза життю людей. На проблеми місцевих жителів звернули увагу і з державного бюджету виділили кошти для ліквідації наслідків стихії. Капітальний ремонт моста – це 90 тисяч гривень у частині 3,6 мільйони, які надійшли загалом з державного бюджету на аварійно відновлювальні роботи, які проведені для відновлення наслідків стихійного лиха. Наразі роботи по відновленню об'єкту проведені у повному обсязі. Міст капітально відремонтували і містяни вже активно ним користуються. Нищило повністю, а ви так обновили красиві ми. Найліпший став, як був. Дуже добре, тому що діти ходять до школи, розумієте? Не було автобусу, щоб діти ходили кругом. Не було ні автобусу, нічого, діти не ходили до школи. Нагадаємо, масштабні роботи з ліквідації наслідків буревії у Рахові тривали з жовтня і вже повністю завершені.